40 тисяч. Стільки професій нині існує у світі. Щороку півтисячі з них відмирає, стільки ж народжується, стверджують фахівці. Я дуже люблю іноземні мови. У школі вивчаю англійську, німецьку, а самостійно вивчаю італійську. Тому в майбутньому хочу бути перекладачем. В майбутньому я хочу допомагати людям, тому планую стати лікарем, мабуть, хірургом. Виявити здібності та визначитися з майбутнім фахом нинішнім школярам допомагає обласний центр зайнятості. Діти, які відпочивають в оздоровчому комплексі Агатівка, мандрували країною професій. В ігровій формі їх знайомили з існуючими спеціальностями. Школярі відгадували загадки, малювали на асфальті, ким хочуть стати у майбутньому, кухаря, лікаря, музиканта. Навічилися столярній справі, вишивці, лозоплетінню, а за якого можна освоїти за лічені дні. За тиждень, за два, якщо діти ходять отак, десь гурток ходять, чи навіть так. А от саме простіше, от дівчинка плела, я її почала, і вона далі почала плести. В неї виходить таке тісне плетіння. Так що один це залежить від дитини. Познайомили дітлахів з новітніми технологіями пошуку роботи. Розповіли про безкоштовний номер з мобільного 730 та спеціалізований веб-портал, на якому щодня реєструють 200 тисяч вакансій. Заходячи в інтернет на електронну адресу труд.gov.ua, можна побачити, які є вакансії. Там є рубрики по промисловості, вибрав всі рубрики, вибрав область, яку ти хочеш, на Рівненську область, Київську область, ти можеш передивитися вакансії, які поступили. На веб-портал труд розміщують вакансії як роботодавці, так і служба зайнятості. Акцію «Мандрівка Україну професій» служба зайнятості провела уже у 8 таборах на Рівненщині. Результат закріпили тренінгом. Діти пізнавали себе, визначали свої вміння та здібності. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, новини Рівного.